Дивіться у випуску зустрічі Зеленського і Меркель. Ключові питання: війна на Донбасі та енергетична безпека. Про що домовилися? Слизький наступ. Чому азовські пляжі заполонили велетенські медузи і чи є від них порятунок? Оздоровлення в Чорногорії. Чим знаменитий міжнародний медичний центр і гало, що сюди їдуть тисячі людей? А також у фактах: буревій на Черкащині рік умовно за ДТП із самокатом та чому ВООЗ не рекомендує третю дозу щеплення від ковіду. Восьма 45 в ефірі «Факти». Головні новини ранкового вівторка. Вітаю вас. Потужна злива з буревієм наробила лиха на Черкащині. Напередодні обласний центр буквально затопило. Автівки плавали, позаливало багатоповерхівки не лише в Черкасах, а й у Смілі та Ватутіному. Частина населених пунктів без світла. У Благодатному повалені дерева і вежа мобільного зв'язку. Сильні пориви вітру пошкодили дах місцевого клубу. Наслідки негоди з вечора ліквідовують комунальники та енергетики. Зустріч Володимира Зеленського та канцлерки Ангели Меркель у Берліні тривала 4 години, завершилася пізно вночі. Ключовими питаннями стали енергетична безпека та війна на Донбасі. Меркель заявила, Україна має імплементувати у своє законодавство формулу Штайнмайера, яка, з-поміж іншого, передбачає проведення виборів на окупованих територіях. Президент Зеленський торік переконував, це неможливо, поки українська влада не відновить там контроль. На брифінгу після зустрічі Меркель також зазначила, Німеччина надасть Україні 1,5 мільйона доз вакцини від коронавірусу. Обговорювали і «Північний потік-2». Меркель впевнена, наша держава повинна залишатися транзитеркою навіть після спорудження газогону. Для нас Україна є і залишатиметься транзитною країною, навіть якщо «Північний потік-2» має бути завершений. З української сторони є занепокоєння, ми сприймаємо їх серйозно і зробимо все можливе, щоб чітко показати, що «Північний потік-2» не може замінити обіцяні транзитні поставки через Україну. Володимир Зеленський, в свою чергу, зазначив, «Північний потік-2» необхідно розглянути на зустрічі в нормандському форматі разом із представниками Німеччини і Франції, адже це невід'ємне питання безпеки в Україні. За його словами, сьогодні транзит газу через Україну стримує агресора, а запуск газогону в обхід нашої держави становить загрозу для всього регіону. Свідченням цього є концентрація російських військ на нашому кордоні. Я вважаю, що питання «Північний потік-2», я про це сказав відверто пані Меркель, ми повинні всі розглядати з Німеччиною, і з Францією, і з іншими учасниками нормандського формату, і так як це невід'ємне питання безпеки в Україні. Минулої доби на фронті зафіксували 5 ворожих обстрілів. Поблизу Золотого окупанти атакували зі стрілецької зброї. Накривали вогнем наші позиції поблизу Катеринівки та Водяного. Поблизу Миронівського працювала ворожа розвідка. Сьогодні зранку російські найманці із гранатометів і великокаліберних кулеметів обстрілювали наші позиції неподалік Південного. На щастя, всі наші військові не ушкоджені. Черговий пропагандистський випад зробив Путін. На сайті Кремля від його імені опублікували статтю під назвою «Про історичну єдність росіян та українців». У тексті старі заяложені наративи Кремля про один народ, назву нашої країни, що походить від слова «Окраїна». Правда, Путін, ймовірно, забув, що Київ засновано у 482 році, а Москву майже на 700 років пізніше. І як недавно зауважив президент Володимир Зеленський, якби ми були одним народом, то в Москві ходили б гривні, а над Держдумою майорів би жовто-блакитний прапор. Пройшовся Путін і по сучасності, вже традиційно звинуватив українську владу в кривавих провокаціях на Донбасі, вкотре заявив, Україна нібито стала жертвою глобальної змови проти Росії і Києвом керують ззовні. Причому, на думку диктатора, саме Захід змушує кожного наступного президента України ненавидіти Росію. І ще парадокс. Путін намагається переконати читача, що української мови не існує, і при цьому сама стаття на сайті російського президента українською.
Міжнародні змагання спецпризначенців тривають на Черкащині. Борються 19 українських команд, а також вперше їхні побратими із країн НАТО. Змагання триватимуть 5 днів. Умови максимально наближені до бойових. Напередодні відбувся перший етап. Бійці проходили посилену смугу перешкод. Як змагалися силовики, бачила Ірина Цимбал. Сила, витривалість, швидкість. 19 команд найкращих спецпризначенців сьогодні розпочали змагання за першість прикладного багатоборства. Посилена смуга перешкод – перший етап турніру. Найскладнішими були етапи, де вода є, де багнюка. Дуже велика вага прибавляється до всього тіла, до маси. І тому вони були найскладніші по факту. Протяжність смуги 1600 метрів. Продовж усієї дистанції 14 перешкод. Підтягнути 35-кілограмовий мішок, перекинути колесо вагою 38 кілограмів, проповзти під шинами суцільною багнюкою, забратися на канат, перебрести озеро, дно якого приховує ще перешкоди. Через болота можете мені повірити, що точно потрібно, тому що на кордоні трошки гірша місцевість, чим тут там, де ми знаходимося, тому буває всяке. Умови максимально наближені до бойових. Врахували досвід українських і закордонних партнерів. Є елементи смуги перешкод, які знаходяться на відкритій місцевості, є елементи, які знаходяться в лісі. Тому що спецпризначенці виконують ці завдання не тільки для такої місцевості, це може бути ліс, будь-яке загрожування, болото буде. Тут нині змагаються спецпризначенці усіх силових структур України. Цьогоріч вперше запросили побратимів із НАТО. Ось яскраво фінішують учасники з Литви. Артуру найважче далися канати, але загалом смугу його команда подолала швидко, трохи більше 21 хвилини. Наша команда вперше в Україні. Це дуже хороший досвід. 2019 року ми запрошували український дозор на наш турнір спецпризначенців. Тепер ми тут і готові боротися за перемогу. Змагання триватимуть упродовж 5 днів. Учасники покажуть свою майстерність у стрільбі, фізичній витривалості, вмінні працювати у команді та у стресових ситуаціях. Із закордонними колегами обмінюватимуться ще й досвідом. Однозначно, обмін досвідом між нашими партнерами дає можливість інтегруватися в простір спецпризначенців держав НАТО. І це той вищий рівень, до якого і Україна, і всі військовослужбовці стремляться на сьогоднішній день. Турнір проводять четвертий рік поспіль у пам'ять прикордонника Василя Полякова. 11 липня 2014 року боєць загинув внаслідок ракетної атаки під Зеленопіллям. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, «Факти», ICTV. У Верховній Раді останній робочий тиждень перед канікулами. Сьогодні мають намір розглянути у першому читанні законопроект про легалізацію медичного канабісу. Проголосувати остаточно за це рішення депутати зможуть вже після канікул. Фракція «Слуга народу» буде підтримувати в другому читанні закон про пільги на електромобілі задля розвитку екологічного транспорту. У вересні ж Рада повернеться до закону про олігархів, який ухвалили у першому читанні. Інфляція в червні закріпилася на рівні 9,5%. Цей показник дорівнює травневому, хоча й перевищує прогнози Нацбанку. У перший місяць літа зросли ціни на інтернет, таксі, транспорт. Здорожчали ресторани, а також послуги у сфері культури і дозвілля. Це пов'язано із попитом та збільшенням витрат, зазначають в НБУ. Меншими темпами, але також піднімалися в ціні туристичні путівки. Дещо зросла вартість непродовольчих товарів. Через поганий врожай буряків здорожчав цукор. Натомість помітно здешевшали сезонні ягоди та овочі. В Україні засудили дівчину, яка електросамокатом збила людину на тротуарі. Шевченківський районний суд Запоріжжя визнав електросамокат транспортом, призначеним для перевезення людей. Тому за правилами дорожнього руху їздити на ньому тротуарами та пішохідними доріжками заборонено. За рішенням суду дівчина отримала рік умовно і штраф 127 тисяч гривень. Пригода сталася ще торік, відтоді тривав суд. На Азовському узбережжі навала медуз. У воду зайти просто неможливо. Ці слизькі істоти, окрім того, що неприємні, ще й жалять. Щоправда, здоров'ю людини вони не загрожують. А от відпочинок попсувати можуть добряче. Щодня пляжі чистять, та на ранок берег знову всіяний цими створіннями. Чому медузи з'явилися в Азовському морі, науковці достеменно не знають, припускають, бо зими теплішають, а море солоніше. І поки боротися із желейною навалою марно.
Від самого ранку на пляжі Приморського посаду кипить робота. Троє співробітників однієї з баз відпочинку лопатами та голіруч збирають медуз, яких прибило хвилями до берега. Стачик по 100 кілограм, тонну 200 за сутки. Слизький улов комунальники завантажують у кузов трактора, який підігнали до самої води. Їм допомагають і діти, і дорослі пляжники. Хочеться, щоб чистий пляж був. Неприємно купатися, коли по ногам тебе там ползають. Жалять. Ощущення неприємне. Особливо хочеться, щоб діти купалися. Євген та Анастасія нещодавно повернулися з відпочинку в Туреччині та зважилися поїхати із доньками у Примпосад. Зізнаються, такого не очікували. Звісно, запах передати на камеру дуже тяжело. Два роки назад такого не було. Да, море, звісно, вимерло, мабуть, медузи поэтому появились, тому що нет даже риби. Кожні кілька годин, щойно кузов трактора заповниться медузами, комунальники їдуть за селище, аби закопати їх подалі від очей. Навалу медуз нині спостерігають ледь не по всьому Азовському узбережжю. Науковці припускають, що це через теплу зиму та спекотне літо. Мы говорим о медузе корнирот. Корнирот та, которая медуза довольно крупная, которая жалящая и которая, понятно, массово размножается. По всей видимости, одной из причин можно считать, что была относительно теплая зима. Вочевидь, нашестя медуз на Азові спостерігатимемо й у наступні роки. І уникнути неприємного контактування з коренеротами на відпочинку можна тільки очищуючи пляжі. Марина Мазурак, Андрій Почтів, Артем Деженков. Факти. ICTV. За минулу добу в Україні 481 інфікований коронавірусом, 249 госпіталізації, 36 людей померло. В лідерах за приростом недужих Києва, також Донецька, Одеська та Харківська області. За даними МОЗ, в Україні вже зроблено понад 3,5 мільйони щеплень. Більш ніж 2 мільйони українців отримали першу дозу та понад мільйон завершили вакцинацію. Також у МОЗі повідомили, вакцину Pfizer тепер використовуватимуть у центрах масової вакцинації. ВООЗ проти третьої дози вакцини. Нагадаю, виробники компанії Pfizer заявили, що подвійна доза препарату дає ефект лише на півроку, тож протягом 12 місяців радять отримувати ще й третю дозу. У ВООЗ наполягають, спершу вакцини мають одержати бідніші країни. Також радять не змішувати препарати, тобто повторні ін'єкції робити тим же медикаментом, що й першу. Причина недостатня наразі дослідженість впливу змішування вакцин на здоров'я людини. Тим часом щеплення в багатьох країнах набуває обертів, деякі медзаклади в Мадриді. Імунізують цілодобово, в нічні години до них вишиковуються черги молодих людей. У Франції президент Еммануель Макрон наказав вакцинувати всіх працівників медичних закладів до 15 вересня, інакше їх можуть усунути від роботи та позбавити зарплати. Мета термінової вакцинації – стримати поширення штаму Дельта. Аби захистити себе та нашу спільноту, ми маємо вакцинувати всіх французів. Це єдиний спосіб повернутися до нормального життя. Спершу щеплення негайно слід зробити всім сиділкам і немедичним працівникам шпиталів, клінік, будинків для людей похилого віку та з особливими потребами. Другий вечір поспіль тривають протести в Грузії. Біля будівлі парламенту зібралися представники ЗМІ, опозиційні політики, активісти і звичайні громадяни. Основна вимога – відставка прем'єра Іраклія Гарібашвілі та його уряду. Нагадаю, попереднього разу в неділю протестувальники дали йому час до 12-ї дня понеділка, однак прем'єр відмовлятися від посади не збирається. Мітингувальники прагнули зірвати засідання парламенту на знак протесту. Зчинилася бійка між опозиційними і провладними депутатами. Нагадаю, поштовхом до протестів стала загибель оператора після побиття 5 червня, в день, коли в Тбілісі намагалися провести гей-парад. Відпочинок – це не лише пляжі, екскурсії та активні розваги. Це також оздоровлення. Саме по нього, зокрема, їдуть і до Чорногорії. Тут вже понад 70 років працює Міжнародний медичний центр «ІГАЛО». Щорічно сюди на реабілітацію та лікування приїздять тисячі людей з різних країн світу. Лікують тут захворювання серця, шкіри, органів дихання, опорно-рухового апарату і нервової системи. Чому центр такий популярний? Скільки коштує оздоровчий курс з Чорногорії? Катерина Рудешко. Ніна лікується в медичному центрі «ІГАЛО» вже в 15-те. Має тяжку хворобу суглобів і не може ходити. Поїхати на лікування за кордон для неї – недосяжна мрія. Тож щаслива, що у рідній Чорногорії є свій реабілітаційний медцентр.
11 років тому в мене діагностували хворобу. Відтак я намагаюся приїжджати сюди двічі на рік в комплексі з фізичними вправами, які я роблю вдома. Це справді дає результат. Міжнародний медичний центр «Ігело» щорічно приймає тисячі дітей, дорослих і літніх людей. Тут лікують захворювання серця, шкіри, органів дихання, опорно-рухового апарату і нервової системи. Ще при заселенні на ресепшн-санаторію вас відразу направлять до лікаря. Він проводить огляд та переглядає медичну історію пацієнта. Лікар має кожному призначити до 5 медичних процедур на день. Це можуть бути гідро, електропроцедури, фізичні вправи чи масаж. Про ваше здоров'я тут дбають 40 лікарів, 100 медсестер і понад 200 терапевтів. Піднімай ножку, держать. Раз, держать. Олег, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, опустить вниз. А це гідроелектротерапія. Тут спеціальні ванни з електричними імпульсами. У ці ваночки можна покласти ноги чи руки. Це покращує циркуляцію крові. Процедура займає 10-15 хвилин. Медичному центру «Ігело» вже понад 70 років. Це 5 корпусів загальною площею 90 тисяч квадратних метрів. Тут є все – тренажерний зал, сауни, боулінг, футбольні майданчики та басейни. Втім, найголовніше – новітнє медобладнання. Аби отримати реальний результат від лікування хвороби, ми рекомендуємо провести у центрі 3 тижні. Якщо ж вас цікавить лише профілактика чи програма антистрес, 2 тижнів буде досить. Медичний центр «Ігело» – це ще й готель на 417 номерів. Так виглядає номер на 2. Погодьтесь, тут доволі просторно, хоча це номер класу стандарт. Втім, вражає тут не це. Лишень подивіться на цей вид з балкону. Мені здається, це вже справжній антистрес. Ще сотні років тому місцевість Ігело приваблювала мандрівників своїм чудовим кліматом, пляжами, хвойними лісами, а також великим запасом мінеральних ресурсів. До нас на лікування їдуть з усіх куточків світу, адже перше, що вабить, це наш середземноморський клімат та море, сповнене лікувальними грязями. Сама природа тут сприяє одужанню. Ціни на оздоровлення у медичному центрі «Ігело» варіюються залежно від сезону. В середньому – це 60 євро за ніч з повним пансіоном. Тобто 2 тижні обійдуться у 27 тисяч гривень. Сума немаленька, втім, як відомо, на здоров'ї краще не економити. З Чорногорії Катерина Рудешко, Ростислав Чомко. Факти ICTV. Щонайменше 50 людей загинули в Іраку через пожежу в лікарні, ще десятки поранені, багато з них у критичному стані. Зайнялося в закладі, де лікували хворих на коронавірус. Версії щодо причин різні. За одними даними, пожежа сталася через коротке замикання, за іншими – вибухнув балон із киснем. Лікарню, де трапилося лихо, відкрили всього 3 місяці тому. В іракській цивільній обороні нарікають, що будівля зведена із легкозаймистих матеріалів. Вона була розрахована на 70 ліжок. На момент інциденту там було 63 пацієнти. На Лясці не вщухають лісові пожежі. Причина – блискавки. Вогонь гасять із повітря, однак поки без особливих успіхів. А в Орегоні через лісові пожежі оголосили евакуацію. Вогонь випалив понад 1500 гектарів, знищив кілька будинків. Втім, масштаб збитків ще належить оцінити. На боротьбу зі стихією відрядили додаткові сили пожежників. Де в Україні найбільший в Європі парк кам'яних скульптур? Розповімо одразу після огляду вітчизняної преси. Нові правила купівлі валюти в Україні затвердив Нацбанк. У фізичних осіб з'явилася можливість купувати долари безготівково за допомогою банківської карти. Також спростили покупку і продаж золотих і срібних зливків. Дорогоцінні метали можна придбати за гривневу безготівку. Ще один пункт постанови розширює доступ українців до інвестицій у цінні папери за кордоном. Докладніше про нововведення читайте на сайті газети «Факти». На 20% зростають випадки гострого запалення горла у теплий період. У спеку ангіна – поширене явище, здатне зіпсувати не лише відпустку, а й перерости у неприємне ускладнення. Влітку ангіна найбільш підступна, бо від засухи люди шукають порятунку в купанні, прохолодних напоях і протягах. Головний фактор, що провокує недугу – переохолодження через різкий перепад температур. Про симптоми, профілактику та чи можна загартуватися морозивом – читайте на сайті газети КП в Україні. 2 мільйони українців чекають на голосування в українському парламенті за закон щодо легалізації медичного канабісу. Вони потребують препаратів від хронічного болю, побічних ефектів хіміотерапії та тяжких форм епілепсії. Водночас є чимало і противників такого рішення. Чи потрібна легалізація канабісу зараз і які міфи поширені про марихуану, читайте на сайті факти.com.ua. Ольга Кацімон, Факти ICTV.
Найбільший в Європі парк кам'яних скульптур має село Буша на Вінниччині. 34 роки сюди щорічно їдуть каменярі та просто на місці створюють надзвичайні скульптури. 7 гектарів заповідника заповнені казковими персонажами, козаками, героями-оборонцями. Цьогоріч свої роботи скульптори присвятили 30-річчю незалежності України, розповідає Людмила Цимбалюк. Заввишки 1,5-2 метри химерні й незвичні скульптури з каменя пісковика стали візитівкою маленького подільського села Буша. Тут на 7 гектарах щороку працюють каменярі з усієї країни та створюють дивовижні персонажі. Кожного року задається своя тематика, скульптур вже більше 300. І саме цей парк є найбільшим в Європі. Ми можемо собі це дозволити своєю територією. Пленер «Просто неба» цього року присвятили незалежності країни. Каменярі заздалегідь вигадували незвичні скульптури – лебеді, українські обереги та навіть вказівники в Гайдамацький яр. Виконується ескіз майбутнього вирішення композиції папері. Ну, робиться чорновик такий. Потім він переноситься на камінь за допомогою крайди або олівця. Потім безпосередньо йде сама робота – або болгаркою, або ось такими шпунтами. Знімається зайвий шар. У Буші намагаються зберегти все незвичне і давнє. Особливо традиції. Витесування з каменю традиційне для цих країв, бо вони багаті на пісковик. Так само, як і ткацтво. Йому та гончарству присвятили цілий фестиваль. Люди зупиняються біля старовинних кросен і намагаються перейняти енергетику цього ремесла. Ви ниточками, які вам подобаються, робите узор шляхом протягування ниточки між цієї основи. Якщо ви будете протягувати через одну, ось буде такий візерунок. Бушанським майстриням вдалося зберегти давні ткацькі традиції, а головне – станки, на яких виготовили величезне панно. Закладали код.UA, кожен свій кусочок, який з'єднували, і вийшла така колективна велика робота, колективне панно, де вкладено і наше небо, і наші золотисті поля. Усі верстати працюють, навіть ті, які збереглися ще з 17 століття. Верстат має тепло, він має свій скрип, він має свій ритм. Якщо нові верстати, вони є трошечки механічніші, вони є вправніші, до цього верстату треба привикнути. В нього є свій стиль роботи, в нього є свої педалі. А це називається дідик. Дідик стріляється в бабку і так гальмується верстат. Великий фестиваль зібрав майстрів з усієї країни. Своїми вміннями залюбки ділилися каменотеси, ткалі та гончарі. Це наші традиції спокон віків. Навіть станок стоїть. Є сучасний, бачите, а є етно. Щоб люди відчули, як, ну, наскільки це було дійсно важка праця і важке ремесло. Гончарі створили з глини двометрову берегиню Ладо. Це вогняна скульптура, яка згорівши має подарувати селищу успіх та добробут. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, «Факти ICTV». Спека до 36 градусів. Таку погоду прогнозують нам синоптики до кінця тижня. Короткочасні грозові дощі трохи остудять спеку на півдні, у деяких північних та центральних областях. Синоптики також попереджають про надзвичайний рівень пожежної небезпеки, тому на природі краще не розпалювати багаття. Спека в Україні триматиметься до 19 липня. Далі температура дещо знизиться. Двоє дитинчат кільцехвостого лемура народилися в зоопарку американського міста Колорадо Спрінгс. Цей вид відомий і належить до найбільш вимираючих на планеті. Наглядачі кажуть, малюки виглядають здоровими, однак обстежити їх та визначити стать експерти поки не можуть. Восьмирічна самиця на ім'я Аллагаш, яка подарувала життя маленьким в неділю, виявилася надзвичайно шаленою матусою. Весь час тримає новонароджених біля грудей і поки не дає людям до них наблизитися. BMW офіційно представив дводверне купе другої серії. Авто показали на фестивалі швидкості, тому його позиціонують як спортивний автомобіль. Базова версія купе 220i має дволітровий бензиновий двигун на 184 кінські сили, в дизелі 190 коней. На топову повнопривідну M240iX Drive встановили трилітровий бензиновий двигун на 370 сил. Інтер'єр купе традиційно оформлений у вигляді гоночного кокпіту. Як опцію можна замовити спортивні сидіння. Вартість нового купе BMW другої серії стартуватиме із 45 тисяч доларів. Цінники на заряджені моделі починаються із 60 тисяч.